Підтоплення вулиці у селі Старе Село, що у Сумському районі. Це новобудови на вулиці Новоселівській. Мешканці скаржаться на приплив води. У дворах вже нікуди дівати домашніх тварин. На місці побувала наша знімальна група. Махайте, махайте, Валера! Видно там. Хорошо махайте. Хорошо махайте. Пан Валерій тепер живе на острові, бо з усіх боків його будинок залитий водою. З чоловіком поспілкувались телефоном. Я приїхав в Кандіру, я був милостий попав, а тепер не знаю, куди мені діватися. Підійти до будинка пані Надії без гумових чоботів неможливо. Я хотіла вам вище показати, що в мене у дворі. У мене три собаки, і я не знаю, що з ними робити, тому що сарай затоплено, і ось-ось вже в хаті буде потоп. З цих вулиць, що вище, вода уходить, тобто там, де був потоп, а у нас вода стоїть во дворі, і я просто в відчаянні. Всього на вулиці 4 будинки – це новобудови. Вулиця розташована у низині, і тому усі води з навколишніх полів стікають сюди. Підтоплювати будинки по вулиці Новоселівській вода почала вчора по обіді. За добу рівень води піднявся близько на 15 сантиметрів. Ми просто хочемо достучатися куди-либо. МЧС тільки евакуїрують. Наші місцеві власті тільки дають трактор на 10-15 хвилин, і на цьому проблема не вирішується. Вода кожні 10 хвилин по нашим просмотрам увеличується рівень, і у нас вже просто біда масштабна. Проблема в тому, що завтра прогнозують плюс 11-12 градусів тепла, а сьогодні холодно. І завтра ще буде прилив іменно з полей. І всі потоки води йдуть іменно в нашу сторону, і ніхто проблему її не вирішить. На вулиці сьогодні працював трактор, рив траншею. Близько 16-ї години поїхав з села. Обірвали під екскаватор два дні у нас. Подкапували там, де люди позамусували, самі ж позамусили наші канавики, які раніше діди строїли. Подкопали, вода сходить помалу, ну вона підходить зверху ще, ну там теж направили її на поле в двох містах. Сподіваюся, що ситуація вирівняється. Саме страшне, думаю, пройшло, вона спадає потроху. Якщо буде якась інша там ситуація критичніша, ну будемо підключати МЧС, будемо кудись її качати. Там одна проблема, що її нікуди качати. Там одні ложбинки, її просто нікуди дівати. Катерина Гладенко, Сергій Сурков, на часі новини. Додам, у Охтирці рівень води зменшився. Як повідомив нам Олег Стрілка, речник управління ДСНС у Сумській області, з учорашнього вечора до рятувальників за допомогою місцеві жителі не звертались. Чотири будинки залишаються підтопленими. Нагадаю, в ніч проти 2 квітня через прорив шлюзу поблизу села Вербове Охтирського району частина Охтирки опинилась під водою. 65 людей евакуювали.